Продовжуємо обговорення. Олексій Гончаренко, заступник голови фракції блоку Петра Порошенка, Альона Шкрум, представник Батьківщини та політичний експерт Тарас Загородній зі мною у студії. Нагадую, пані Альоно, чи будете ви голосувати? Ви це маю на увазі фракцію Батьківщини за ті ініціативи, які ініціює пан Зеленський? Слухайте, ну якщо ці ініціативи будуть подані якісні, і вони співпадають з нашим баченням, да, тому що ми теж отримали підтримку 2,5 мільйонів громадян, і ну очевидно, що це велика підтримка, то звичайно будемо голосувати. Ну, наприклад, я вважаю, що у нового президента є, можливо, декілька місяців, 3-4, щоб подати такі важливі речі, як законопроект про імпічмент, і щоб його провести, у нас це вікно можливостей зараз відкрилося. Щоб зробити новий виборчий кодекс, над яким Верховна Рада працює вже більше року і нічого не відбувається. Щоб зробити, можливо, законопроект про опозицію. Посилення ролі тимчасових слідчих комісій в Верховній Раді. Тимчасові слідчі комісії в Верховній Раді, інституції відбудувати. Якщо він це зробить, і якщо, ну, якщо він погодиться на це, да, то це буде супер для країни, насправді, звичайно, ми це підтримаємо. А якщо будуть подаватися ініціативи, ну такі самі, які подавалися попередньою владою, то ми не зможемо це підтримати. Будемо це пояснювати. Насправді я вважаю, що от ми тут говорили про те, що відбувся майдан в мізках людей трошки, да, тому що це 70% підтримки, це такий мирний майдан, скажімо. Але бачите, як цікаво, майдан, який показує не те, що вони підтримують Зеленського, як мені здається, а те, що жодна влада, яка не виконує обіцянки за 5 років, має піти. І це насправді дуже добре, і це сигнал і для мене, як для молодого політика, і для Зеленського, і для будь-якого наступного. 5 років не виконуєш свої обіцянки, а обіцянок багато. Немає реальних дій, немає реальних змін на краще в житті людей. Ідеш. І це, в принципі, не так погано для демократії. Пане Олексію, блок Петра Порошенка готовий співпрацювати з паном Зеленським? Чи все ж таки, знаєте, такі образи можуть зіграти своє? Фракція піде в глуху несознанку. Ну, поки що ми бачимо спробу повернути Приватбанк Коломойському прямо зараз, не очікуючи на результати виборів. Ми будемо з цим боротися, і ми це ніколи не приймемо, бо це загрожує кожній людині в Україні, бо це загрожує курсу, це загрожує дефолтам країні. Коломойський озвучив, що він хоче 2 мільярди доларів, якщо не брати банк. Що таке 2 мільярди доларів? Це по 50 підтримати? Доларів з кожного громадянина України. А що готові України. Підтримати? Ну, якщо закон про імпічмент, він втримає слово і такий він буде поданий, то, звичайно, його треба приймати, бо він, нам цей закон може дуже знадобитись, враховуючи якого поки що некомпетентного і не готового до цієї посади президента ми обрали. Ну, якщо ви вже заговорили про некомпетентність, неготовність, то, пане Тарас, от якби у вас була така можливість, що б ви могли порадити пану Зеленському, аби уникнути головних помилок пана Порошенка? Ну, тут важко говорити, щоб, ну, тут, щоб так, ну, мабуть, ну, як виконувати свою програму. Питання в тому, що у нього програми немає. Йому важко взагалі, ну, втримати ту кількість голосів, занадто великі очікування в дійсності від нього, так? Ну, якщо хоча б крок зробити там, да, ну, продай нарешті Дусю, приватизуй там, да, всі резиденції, покажи, що ти реальна та людина, яка хоче там крок зробити. Але я думаю, що про ці законопроекти, які ми говоримо, можливо ухвалити протягом цього місяця. Закон про президента цілком можливо ухвалити, нарешті визначити президента. Закон про опозицію може бути ухвалений, не чекаючи Зеленського, так? А закон про спеціальні слідчі комісії цілком теж може бути ухвалений. А що стосується імпічменту президента, ну я думаю, що там... Пане Тарасе, давайте я вам нагадаю, що запит суспільства на цих президентських виборах темою номер один було зниження тарифів. А ось це реально? Я думаю, що нереально, тому що з першого числа вони повинні у нас підняти буде. Це раз. І це, звичайно, буде одразу ж валитися на Зеленського, тому що він не зможе це зробити. Ну, якщо нарешті не розжене Нафтогаз і не посадить його керівництво, це єдине, що він може зробити. І нарешті розібратися з корупцією, яка там існує. А тут прийде Батьківщина, наприклад, Альона, і допоможе знизити тарифи. На такі питання ви готові до співпраці? Звичайно, готові. Питання тільки, що коли ми йшли з такою програмою, ми чітко казали, що ця програма одночасно і президентська, і парламентська. Тому що без все ж таки більшості підтримки Верховній Раді це зробити дуже важко. Тут ми готові підставляти плече, тому що це те, що ми обіцяли своїм виборцям і в що ми особисто віримо. Питання в тому, що у кожного президента, це колись мені особисто казав Тоні Блер, у кожного президента є 3 місяці перезавантажити інституції. Це означає зробити, наприклад, незалежну судову реформу. Ми б не мали зараз історії з Приватбанком, яка дійсно може стати страшною історією для Зеленського, якби Порошенко зробив судову реформу за 5 років. От у Зеленського є 3-4 місяці зробити інституції. Це непопулярно в народі, про це мало говорять. Антимонопольний комітет, судова реформа, Рахункова палата, Центральна виборча комісія, інші інституції. Якщо він це буде робити, я перша буду його в цьому підтримувати, залишаючись в Батьківщині. Пане Олексію, ви просили слова, коли ми говорили з паном Тарасом про помилки президента. Я здивований, але з задоволенням послухаю.
Ну, зрозуміло, помилка велика, яку ніхто не приховує. Для нас це є кадрова історія, і ми побачимо, що буде тут в Зеленського. Хотів сказати інше, що якщо Зеленський, а це мій прогноз, піде шляхом кіношним, тобто він буде, я не знаю, з'їде з Банкової і в президентську резиденцію завезе дітей, це буде гарна картинка для телебачення, але при цьому нічого не буде. Ми очікуємо реальні ці посадки, які він обіцяв. Ми очікуємо, ну, ви кажете, програми немає. В нього є програма, тільки в ній написано, що в Україні не буде дураків, а будуть дороги. Ну, ось ми очікуємо все це виконання. І головне, щоб нам не... Знаєте, коли б в нас була кіношна кампанія і кіношний кандидат, це ще Бог з ним. Але якщо в нас буде кіношний президент, ну це вже є реальна проблема для всієї держави. Я вас слухаю і думаю, як змінюються часи, да? Можливо, навіть за один день, як може багато змінитися. 5 років, якщо чесно, ми чекали від БПП посадок, а тепер БПП вже виходить на трибуни і говорить про те, що посадок чекають. Вони. А за те, за ці 5 років ми зробили безвіз, ми зробили українську армію, ми зробили децентралізацію, ми зробили багато чого і багато чого не зробили. Ми цей висновок людей приймаємо, але тепер Зрозуміло. Президент, який дав інші обіцянки людям, має їх виконати. Це а прекрасно. Якщо він не буде їх виконувати, ми будемо вимагати від нього це зробити. Зараз можу додати до вашого виступу про європейський вчинок вже сьогоднішній чинного президента Петра Порошенко. Ось щойно стало відомо, що Петро Порошенко вже подзвонив і привітав Володимира Зеленського з перемогою на виборах.